мероприятие начинается. Желаем всем удачи. Послання і пише, що, на жаль,
не можу бути з вами на цей час заплановані заходи. Бажаю студентам історичного факультету здоров'я, успіхів. Ваш Поляков. І я не можу не приєднатися до цих побажань, тому що оргкомітет, а це і деканат, і кафедри, і студентська рада нашого факультету, пророблювали ряд заходів, щоб сьогоднішнє свято вийшло цікавим, щоб воно запам'яталося на довгі-довгі роки не тільки учасницям, а і всім нам. І, звичайно, хочеться, відкриваючи це свято, побажати сьогодні перемоги нашим учасницям, побажати їм відчуття задоволення, відчуття любові до і змагання, і до факультету, і до весни, яка вступає в свої права. І я хотів би надихнути наших учасниць скромними рядками такого змісту. Весна іде, вже крига скресла, і пролісок, первісток весни з облоги снігу вже воскресла. Чарує скромністю буття, дарує щире відчуття. Весна йде, все оживає, кохання ніжне розквітає. Гармонія в душі буяє, жіноцтво наше надихає. Ви наші славні роксолани, які не снилися й султану. Хоч тричі всесвіт обійти, таких чарівниць не знайти. І дійсно, у нас чудові найкращі, можу сказати, дівчата. Вони красиві, дотепні, мудрі, чарівні. І щиро вам зичу успіху, щиро зичу перемоги, а всьому факультету приємних миттєвостей, задоволення від нашого весняного свята. Зі святом вас! Відкриваємо! Саме час познайомитися із нашими учасницями. Отже, зустрічайте на сцені учасниці Вікторії та пан Анастасії.